переддень роковин російського теракту у Вінниці. У середмісті збираються діти та молодь, надувають жовті й блакитні кульки. І за декілька хвилин створюють контур літака, який для багатьох став символом незламності. Акцією «Янголи пам'яті», кажуть, хотіли вшанувати пам'ять загиблих під час ракетної атаки по площі Перемоги. Кульки згодом роздають найменшим. Той терористичний акт забрав життя 29 людей. Більше сотні містян отримали поранення. Кожна жертва тієї трагедії матиме ще й іменне дерево. Родичі і друзі загиблих висаджують сакури. А обрали саме сакури, адже вони ближче до червня розцвітають. Тобто дана площадь буде оживати і дійсно і вона буде згасати ближче до дня трагедії. Для Дениса дерево уособлюватиме загиблого друга Володимира Даценка. У мить прильоту чоловіки були разом та, розумівши, що ракета летить на них, кинулися в різнобіч. Дениса це врятувало. Я не втратив свідомість в той день. Я пам'ятаю, в принципі, все, що відбувалося. Він був тим дійсно, як можна сказати, справжнім другом, справжньою людиною, яка була без наігранних емоцій, без нічого. Він людиною слова був, справжнім патріотом. Того дня Володимир мав повертатися на передову, розповідає його дружина. Зорина сподівалася відшукати чоловіка серед уцілілих. Ми шукали по лікарням до останнього, навіть в той день, коли вже робили ДНК, коли опізнавали. Я зранку ще з подругою ходила по лікарням, тому що ми ще думали, що ми його знайдемо. Тетяна Харченко працювала менеджеркою у медцентрі. Коли вдарили ракети, жінка стояла біля входу і загинула миттєво. Маленький Матвій каже, мама була найкращою. Гарна, розумна, мужня. Постійно завжди вспоминає, то ми то робили, то так, то не так. Разом із Тетяною загинула і адміністраторка Катерина Гула. У лікарні від важких опіків померла відома лікарка-невролог Наталія Фельштинська. А згодом у закордонній клініці не стало і її колеги, дитячого невролога Павла Ковальчука. Ну, то одне з найкращих забирає. Ще одній жертві теракту у Олександрі було лише 18. Дівчина поспішала на зустріч із інструктором з кермування. Я її зразу набрала і в неї був телефон вже недоступний. Мені вже все було зрозуміло, тому що вона телефон ніколи не випускала і вона була дуже відповідальна. Мама сонячної Лізи, фото якої облетіли весь світ, лише нещодавно змогла встати на ноги. 7 місяців жінка лікувалася і не хотіла вірити, що доньки вже немає. Жінці важко повертатися на місце трагедії, проте зробила це заради свого янголятка. Це дуже важко говорити зараз, коли ти живеш весь рік. Віддалено від цього місця ще більш-менш якось нормально. Коли сюди приходиш, це вже просто неможливо. Морально дуже важко тут знаходитися. Але я вважаю, що кожен повинен шанувати пам'ять загиблих. Особливо ті, хто зіштовхнувся напряму з трагедією, то втратив своїх близьких, дітей. Зосталася лише віра у перемогу та сподівання, що ворог обов'язково буде покараний за вчинені звірства. Нагадувати всім, за що ми покладаємо свою кров, за що ми боремося, і весь світ повинен бачити, що Росія – це терорист, який вбиває кожен день мирних жителів. 14 липня на Вінниччині оголошено Днем жалоби за загиблими під час російського теракту. Цього дня на площі мають провести панахиду та відкрити алею пам'яті. Юрія Корчевська, Влад Корчевський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».